Заприймати до уваги? Так. Давайте ми тоді розглянемо десь на зборах. От з вашою громадою. Ви не заперечуєте, якщо ми зберемося, я, ви і громади, ми будемо розглядати ваше питання, що ви зробили за ці півроку для громади селища, і що ви плануєте зробити? А я нічого не зробила за цих півроку, тому що такі депутати, як ти, не дають працювати. А ви відмовляєте. А вам розказати, скільки проєктів рішень я вніс, скільки проголосовано, скільки вже економиться гроші? Не мішай мені працювати, це на роботі. У вас зараз сесія селищної ради. Ви як депутат зобов'язані бути на неї, присутні. Навіщо ви тоді обирались народом? Щоб плювати на цей народ? Я вас прошу, ви не путуйте сюди народ. Ви народ не обранець. Ви приїхали сюди, це ще не народ. І не ви мене вибирали. Дивіться, я пропоную поїхати, і ви побачите, скільки людей зібрано в залі. І всі чекають депутатів, які ховаються, бігають. Сережа, хватить. Чого? Чого ви ховаєтесь? Хватить диктаторським своїм голосом. Ви маєте мати позицію. По-перше, я від тебе набагато старша. Це по-перше. А що? Я не вічливо з вами розмовляю. Ти не прийшов до мене додому. Я не вічливо, я не вічливо з вами розмовляю. Ви депутат селищної ради, їдьте на сесію селищної ради. Це ваш прямий обов'язок, згідно законодавства. І тим паче ви на робочому місці, це державна установа, і в державній установі я як депутат можу знаходитися в будь-якій державній установі. Почитайте закон про місцеве самоврядування. Ви можете, але я вас прошу, не мішайте працювати. А ви сьогодні не працюєте, вас керівництво відпустило на сесію. Ви не маєте находитися? Немає сесії. Є сесія. Є сесія. Чому ви кричите так сильно? Та що, ми збираємося? Люди, робите, ви кричите.